Значить, підбирає Роберто Бароніо. Бароніо встигає віддати в напрямку Маура Сарате. Маура Сарате закриває. Постарався Вальтер Самуель. Пас на фланг. Снайдер. 43-17 секунд. Снайдер. Подача. Удар головою. М'яч Сідці воріт. Вальтер Самуель за 10 секунд, за 12, відкриває рахунок у нас в останній грі 36-го туру. Яка драматургія, який драматичний перший тайм. Мауріні пішов в роздягальню. Забивали, здається, вже без нього, або він просто поза очі заховав очі. Яке неймовірне і неповторне єднання на трибунах Римського стадіону. Весь стадіон лунає.